Не спортом єдиним. На екскурсії в Черкасах побували спортсмени смілянської команди «Інваспорт». Розповідь продовжать колеги з телестудії «Тясмин». Мандрівку в обласний центр присвятили Міжнародному дню людей з особливими потребами. Екскурсія – це один із заходів, який допомагає дітям соціально адаптуватися, розповіла начальник відділу молоді та спорту Валентина Зборівська. Екскурсія – це заохочення спортсменів і подяка за їх активну участь у спортивних заходах, за популяризацію здорового способу життя та за розвиток фізкультури і спорту в місті Сміла. Серед учасників екскурсії – переможці та призери змагань з інваспорту, чемпіони, які відомі далеко за межами Сміли. Кожного із цих дітей добре знає і є їхнім наставником тренер-викладач Черкаської дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю Ніна Дем'яненко. Для дітей, підлітків і молоді з особливими потребами – велике значення мають заняття фізичною культурою і спортом, тобто організацію здорового дозвілля. Мені приємно, що ми організували екскурсію для цієї категорії дітей. Я думаю, що вона позитивно буде впливати на подальші їхні заняття. Організатори екскурсії переконані, що підтримувати дітей з інвалідністю у такий спосіб вкрай важливо. Вони не так часто виїжджають за межі міста, до того ж екскурсія розширює територію проведення дозвілля, розважальних та творчих заходів. У Черкасах мандрівники зі Сміли побували на кількох локаціях. Екскурсанти побували у зоопарку. Його особливістю вважаються плазуни, земноводні, амфібії разом із колекцією отруйних тварин. До того ж, зоопарк має найбільшу колекцію групи тераріумних тварин в Україні. Подорож у світ тварин прийшлася усім до душі. Незабутні враження залишив парк динозаврів. Море енергії та гарного настрою додала мандрівка у парк «Сосновий бір». Дорослі, які супроводжували екскурсію, щиро радіють з того, що їм вдалося подарувати дітям позитивні емоції, цікавий та змістовний відпочинок, задоволення від спілкування у колі друзів та нових знайомих.